друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 6 ранку пролунала серія надпотужних вибухів у маєтку Шойгу, Патрушева, Нарешкіна, Золотова, Бортнікова. Вся Рубльовка, як і вчора, спалахнула. Десятки ударів наносилися із України, аж із землі, з самого Підмосков'я. Дрони вразили всі цілі. Крім того, пролунали вибухи на системах ППО «Тріумфа» С-400, який охороняв елітне населення. Колони машин і кортежів спішно покидають селище. Війна дісталася і до родини та сімей російських еліт. Що ж, атака дронами Москви налякала жителів елітного селища Рубльовка. Десятки маєтків у вогні. Щойно стало відомо, що готується нова атака зі 100 дронів, які будуть також летіти над столицею РФ. Про це заявила колишня депутатка Держдуми РФ Марія Максакова. Рубльовку накрило, генеральські маєтки спалахнули. Вона зазначила, що зараз нерухомість на Рубльовці активно розпродують, а її власники частіше перебувають за кордоном, ніж у РФ. На Рубльовці все, що можна, виставлено на продаж. Чи не кожен другий будинок. Атаку дронами власники нерухомості спостерігали здалеку, з Дубая, з відеоспостереження. Сиділи і дивилися, чи недалеко від їхнього безпосереднього володіння приземлився дрон, розповіла Максакова. Живуть в елітних селищах переважно невиїзні чиновники, у яких забрали закордонні паспорти. Є й ті, що залишилися так звані невиїзні, тому що серед них дуже великий відсоток чиновників, силовиків, яких позбавили закордонних паспортів, тому там є певна кількість тих, хто проживає, і вони, безумовно, підбадьорилися після атаки дронами і, напевно, нервують, зазначила Максакова. Вона впевнена, що дрони виготовлені і запущені з самої Росії. У російських гаражних кооперативних виготовляють дрони і направляють їх на Рубльовку. Зараз 35 дронів були виготовлені і направлені на Рубльовське шосе під оплески. Їм аплодувала вся інша Росія. У цьому немає жодних сумнівів. Готується, настільки я знаю, наступний рій зі 100 дронів, поділилася інформацією колишній депутат Держдуми РФ. Траєкторія польотів цих дронів була обрана не випадково. Тим, хто їх запускав, не потрібно лякати просте населення Росії. Один із дронів приземлився недалеко від Новогарєва. Ці дрони дуже розумно вибрали локацію, тому що, хоч би як кричав Соловйов на свою аудиторію, що нема чого зловтішатися, там такі ж люди, росіяни так не вважають, тому що там живуть узурпатори і казнокради, вважає Максакова. Подібна ситуація провокують початок розпаду Російської Федерації та її пропаганди, але варто збільшувати потужність, вважає оперна співачка. Початок розколу пропаганди почався. Я вважаю, цей процес почався з моменту, якраз коли дрон летів. Після ось цього випадку з 35 дронами, але сподіваюся, що найближчим часом буде вже 100 дронів. Я чула, що такі плани є. І залишиться тільки почекати, сказала вона. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.